Понад 10 років поспіль лебеді шипуни повертаються до гирла річки Устя неподалік сіл Шпанів та Малий Олексин, де вода завдяки підводним джерелам не замерзає. Кільця ж на ногах і шиї в деяких пернатих означають, що ці рідкісні птахи під наглядом дослідних орнітологічних організацій України, а то й інших держав. Під свій нагляд їх взяли селяни, представники місцевої влади та навіть рівненські рятувальники. Дивимо птахів, щоб вони не замерзли. Бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій нагодували пернатих та оглянули місце їх розташування. Бо, кажуть, трапляється і таке, що через мінусову температуру птахи примерзають до криги та нерідко гинуть, тож доводиться звільняти їх з холодного полону. Працівники Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області спільно з керівництвом Рівненської державної адміністрації, Шпанівської сільської ради щороку проводять годівлю лебедів. Також майже щодня підготовують птахів небайдужі мешканці. Враховуючи, що лебеді зимують саме тут вже багато років, можна з певністю сказати, що птахи довіряють людям та, можливо, цінять турботу та небайдужість до них. Представники місцевої влади стверджують, лебеді, які вже більше 10 років прилітають на зимівлю до звичної їм водойми, стали своєрідною окрасою не лише села, а й району. Особлива втіха – це, звичайно, і для дорослих, але особлива втіха – це для дітей. Підготовуємо їх і працівників сільської ради, і учнів Шпанівської школи, і також жителі села приходять з дітками, приносять якусь хлібину, приносять зерно, приносять кукурудзу, з тим, щоб вони вижили в холодну пору року. Цікаво, що на водоймі лебеді завжди перебувають попарно, ні на мить не розлучаються із своєю половинкою. Вберегти для себе та нащадків таке чудо природи селяни та рятувальники називають своїм обов'язком. Навесні тільки-но потепліше, зграя пернатих покине водойму. Проте люди сподіваються, що дивовижні створіння неодмінно повернуться наступного разу у ще більшій кількості. Ірина Мороз, випуск новин.